За годину до матчу «Динамо Зоря» березневий Київ засніжило. Якось різко у всіх дав збій прогноз погоди. І природа неочікувано вирішила втрутитись у центральний матч 21-го туру. Склалося відчуття, що до пухнастого снігу ніхто не був готовий. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від «Фавбет». За кілька хвилин до гри довелося взяти лопату до рук 81-річному адміністратору киян Віктору Кашпору. Він у клубі з 91-го року. За цей період бачив все. Хурделицею його точно не злякаєш. З опадами якось впоралися, але спеціальної машинки з червоною фарбою під боком не знайшли. Відтак розмітка чітко зливалася зі снігом усю гру. Найбільше не пощастило воротарям на розминці. При кожному падінні на газон сніг прилипав з голови до ніг. На диво, погодні умови взагалі не злякали вболівальників. Люди скучили за футболом, а тут матч «Динамо-Зоря». Команди синхронно розпочали весняну частину УПЛ. В обох по 7 очок. Луганці ще й підтягнули гру в обороні. В останніх 3 іграх – 0 пропущених. З такими показниками колектив Юрія Коваля міг боротися за очки. Але згодом з'ясувалося – сніг не єдиний сюрприз дня. Відверто здивував склад «Зорі» на головний матч туру. Напередодні кияни заборонили грати проти себе 6 орендованим футболістам. Антон Боль, Артем Слесар, Вікентій Волошин, Ігор Горбач, Артем Бенедюк, Олександр Яцик. Поза заявкою опинилися й основні гравці з українським паспортом. Поки вони вирішують фінансові питання з керівництвом, Юрій Коваль виставив на «Динамо» дебютантів. Тренерський штаб нас налаштовував на важку гру, тому що погодні умови заважали, і ми готувалися максимально як на кожну гру і тільки для перемоги. Тому нам состав не мав значення, який «Зорі». Олександр Шовковський стривожено рахував секунди до виходу команд на поле. Було цікаво поглянути на оновленого суперника. З капітанською пов'язкою «Зорю» вивів на поле Яков Башич. Для нього це лише 4-й матч в УПЛ. Поруч з Олександром Сапутіним в шерензі стали 4 хлопців з Ю-19. Артем Долбнєв, Євген Писаренко, Богдан Токар, Єгор Капустян. З перших хвилин чорнобілі компактно сіли в оборону. Грати в комбінаційний футбол у засніжену погоду складно, тому в нагоді стають дальні удари. У «Динамо» пристрілювався Володимир Брашко, який повернувся після дискваліфікації. Задоволені таким активним пресингом «Динамо» з перших хвилин? Ми на це налаштовувалися і ми говорили про це, що ми маємо взяти м'яч під контроль. Швидко, щоб він рухався, володіти ініціативою. Чим більше ти граєш з м'ячем, тим більше можливостей у тебе і тим менше можливостей у суперника. «Зоря» переходила половину поля в поодиноких випадках. Нарешті дебютував УПЛ сенегальський нападник Ндур. Він намагався чіплятися за м'яч і зрідка знаходив можливість для удару з дистанції. Травмовані Віталій Буяльський та Андрій Ярмоленко спостерігали за грою на трибунах. Досвідчений Ярмола показав партнеру, як треба грати за такої погоди – високими передачами вперед. Костянтин Вівчаренко відчув думки легенди і завантажив вперед на Владислава Ваната. Найкращий бомбардир «Динамо» відірвався від захисників, прийняв м'яч і обіграв голкіпера – 1-0. Молодь киян святкувала у стилі диско, як у відомому футбольному симуляторі. Міг вона робити дубль під кінець тайму. Владислав Кабаєв продерся крізь 2 захисників. Викотив на теску, але 11-й номер у ворота не влучив. В другому таймі про себе знову нагадав Ндур. З власної половини поля сенегалець полетів на ворота Георгія Бущана. За рахунок швидкості форвард хотів обігти Тараса Михавка. Однак захисник в останній момент дотягнувся у підкаті до м'яча. З дальньої відстані спробував пробити Вівчаренко. Він зрідка б'є по воротах, проте тут було дуже небезпечно. Лише голова Токара врятувала після гарматного удару лівого захисника. Далі йде подача з кутового. Жан-Клод вибиває прямо на ногу Денису Попову. З нашої камери чітко видно, як опорний півзахисник віддав назад на Сапутіна. Голкіпер взяв м'яч у руки, отже вільний удар. Головного арбітра матчу Віталія Романова одразу обступили футболісти «Зорі». Башич на правах капітана та ще кілька гравців у чорній формі. Рідкісне явище в нашому чемпіонаті – бачити в таких моментах поруч з арбітром легіонерів, а не українців. Статус дебютантів особливо говорити не давав, тому дискусія тривала англійською. На диво гості обійшлися без жовтих карток.
Найактивнішим був Жуніньо. Він до останнього не вірив, що Жан-Клод віддав назад навмисне. За кілька метрів динамівці роздумували, як розіграти стандарт. Шовковський покликав Дениса Попова і щось шепнув на вухо. Стінка «Зорі» зарядилася, як в американському футболі. У першому моменті гравці вилетіли до свистка. Романов налякав легіонерів кишеною і жовтою карткою. І знову відвів стінку на кілька метрів від м'яча. З другої спроби вдалося. Далі лише емоції. До кінця гри гості лише відбивалися. Наша камера намагалася знайти Едуардо Гереро серед запасних. Не вистачало гравця, який би міг освіжити атаку. Однак панамець був лише в заявці, а не на лавці. Друзі, ми от стоїмо за воротами «Зорі» з перших хвилин і бачимо, як складно підопічним Юрія Коваля. Дійсно, динамівці з перших хвилин активно пресингують, просто не даючи можливості футболістам «Зорі» власну половину поля перейти. Поодинокі моменти виникають біля воріт Георгія Бущани, але загалом сьогодні дійсно в такому оновленому складі складно, звичайно, луганцям. Ну, ми протягом усього матчу спостерігаємо за такою оновленою «Зорею». Цікаво також подивитися за київським «Динамо». Ну і ви також бачите в цьому сюжеті QR-код, який є в куточку. Пам'ятайте, що компанія 1+1 Media разом з УПЛ в рамках проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» відкрила дуже важливий збір на 16 мобільних пунктів безпілотних авіаційних комплексів. Наша загальна мета – 48 мільйонів гривень. І футболісти, які зараз є на полі, і вболівальники «Динамо» та «Зорі» вже долучилися до цієї акції. Ви також теж долучайтеся і наближуйте нашу перемогу. Підопічні Олександра Шовковського прагнули подвоїти перевагу. Нещодавний приклад з Вересом показав, що рахунок 1-0 дуже слизький і бажано не доводити гру до нервового завершення. Після прострілу Назара Волошина класно підлаштувався під удар свіжий Олександр Караваєв. Дивом потягнув Сапутін. Заміна Шовковського зіграла в наступному моменті. Під кінець гри на полі з'явився Олександр Андрієвський. Півзахисник киян підійшов до м'яча, аби виконати штрафний удар. Якісна фірмова подача з лівої знайшла Дениса Попова. В оточенні двох суперників захисник вистрибнув найвище і зробив рахунок 2-0. Мої сподівання, в першу чергу, це результат команди. Хто поставить остаточну крапку в завершальних діях нашої команди, для мене не так важливо. Безумовно, я радію кожним діям вдалим наших гравців, як при в реалізації моментів, так і при тих моментах, коли ми дуже вдало діємо в обороні. Це складова тренерської роботи. Взагалі, радий за вболівальників. Вони, я сподіваюся, отримали задоволення від цієї гри. І ще раз хочу подякувати нашим військовим, нашим захисникам і захисницям за те, що є можливість проводити цей чемпіонат. Виходити і грати зараз з вболівальниками на стадіоні. Менш ніж за місяць «Динамо» знову зустрінеться із «Зорею» в УПЛ. Спрогнозувати склад луганців на цю гру – завдання нездійсненне. Попереду важливий тиждень міжнародної паузи. За цей час у клубі мають вирішити фінансові питання з гравцями. Інакше заворушення всередині команди призведуть до розколу в колективі. А далі вже буде не до вирішення турнірних завдань. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.